Добрий день, чистовані русини і українці. Наша дальша передача фактично теж за русинську бесіду, за ті перипетії життя русинської громади в Україні. Ясне діло, що можна за це говорити якимись то роками, виміряти десятиліттями. Але вже тот факт, що, приміром, за 30 останніх років в Україні тричі мінявся закон про язики, вже говорить за те, що щось тут недобрі, щось тут не так. Перший закон визначив ще в 89-му році статус української мови. А тут я перейду на українську мову, щоб чим більше глядачів нас подивилися в Україні. Перший закон визначив статус української мови як державної мови, але також визначив і статус інших мов, які могли би бути в певних регіонах мовами спілкування. Не означуючи, що це російська мова, чи там це інша угорська мова, наприклад. Другий закон про мови в Україні часів Януковича, здається, був в певній мірі спекуляцією і бажанням десь вийти на стандарт двох державних мов в Україні. На жаль, українська політична еліта відреагувала на це так, як вона відреагувала. Ми бачили це все, тому що це все на нашій історії. У 12-му році, коли вийшов закон Януковича, на початку августа він був підписаний президентом Януковичем, еліти розкололись на дві частини. Одні хотіли ще більше можливостей для функціонування російської мови, і інші, навпаки, вважали, що треба повністю заборонити російську мову. Тоді ще не було ні Майдану, треба розуміти. Це 2012 рік, не було ні Майданів, не було ні жертв ще перших, не було ще 2014 року, ні окупації Криму, ні війни. Все ще було в інших історичних реаліях. Але була ще одна річ. Дуже багатьох обурив факт, який зафіксований у законі про мови, підписаним президентом Януковичем 2012 року. Про те, що в Україні існує русинська мова. Відповідно, носієм русинської мови є русинський народ. Сам закон не визначав, в якій формі, де. Тобто існує русинська мова як мова національної меншини наряду з іншими 16, здається, мовами інших національних меншин в Україні. Польською, словацькою, угорською, румунською, молдавською, а там також і кримчаки, і караїми, і кримські татари, і, мабуть, білоруська, російська і так далі. А третій закон 19-го року фактично був законом, котрий, практично, в моєму розумінні, був законом, який грубо порушував права національних меншин в Україні. Визначався статус української мови, але не були визначені статус, правове положення мов національних меншин. А щодо русинської мови, то ця мова була повністю ліквідована. І їй знову приписано або присвоєно статус так званої діалекту української мови, а носії русинської мови означуються як етнографічна група українського народу. І т.д. і т.п. Ясне діло, що рішенням Конституційного суду 2018 року, а я хотів би підкреслити, це дуже важливо, тому що рішення цього суду як прецедент закладає бомбу під цілу конституційну систему в Україні. Суд
відмовився аналізувати закон про мову Януковича на підставі, по суті, так би мовити, але лише за якимись формальними ознаками. Якщо під час засідання Верховної Ради, коли проголосували цей закон, не було якогось депутата, ми так умовно казали Іванов, Петров і Сидоров, так? Іванов поїхав в Дубай, Сидоров побіг лікувати зуби, боліли, а Сидоров десь у фоє Верховної Ради крутився чи інтерв'ю давав, не потрапив кнопку, хтось, а на відео це зафіксовано, натиснув на пульті для голосування, на його пульті для голосування, натиснув хтось із його сусідів, прикривши пульт перед тим, щоб не було видко газеткою чи журнальчиком і так далі, і так далі. То це не суттєво. Але рішення Конституційного суду, яке не стосується суті, воно є прецедентом. На підставі того, що Іванов, Петров і Сидоров не приходять у залу Верховної Ради, любе рішення, яке проголосовано в Україні, сьогодні можна визнати неконституційним. Окрема розмова – русинська мова і русини. У тому самому Конституційному суді, коли вирішувався закон про мову Януковича, або інколи його називають законом Ківалова і Колєсніченка, говорилося про русинську мову в тій частині, коли, власне, виступали свідки. Свідки, які мали доказати, мабуть, так був написаний сценарій, що ніякої русинської мови немає. Один із свідків, Павло Григорович, Боже дай пам'яті, як його звали, директор Інституту української мови Національної академії наук в Україні, навіть заявив, що такої мови ніколи не було, вона ніколи не існувала. І це та видумка Сполучених Штатів Америки. Оце якось резонувало і сьогодні резонує з тим, що ми бачимо в Україні. Коли у війні проти агресора руку помочі, помічну руку протягнули якраз Сполучені Штати Америки. Вони навіть заявили про ленд-ліз. Це нечувана за останніх півстоліття допомога Сполучених Штатів державі в Європі, яка б'ється за свій суверенітет, за свою незалежність. Але ще 4 роки тому, в 2018 році, ми бачимо в Конституційному суді заяви, що Америка через Центральне розвідувальне управління, створюючи якийсь продукт, який вони називають в Америці русинська мова, хоче розбити незалежність України. А тут запитання просте. А що це таке? Оцей антиамериканізм оцього доктора науки професора Гриценка. Це ж якийсь виняток в Україні? Чи може це, власне, певна тенденція? Треба подивитись, а що інші кажуть? А як національні еліти в Україні оцінювали, власне, русинство? Ми звернули увагу на декілька фактів. Радикальні еліти в Україні, або національно орієнтовані, або праворадикальні еліти України в цей час, а це друга половина 10-х років 21 століття, сповідують антиамериканізм кожен раз, коли стосується русинського питання. Це не тільки антиамериканізм, це також і антиєвропейськість. Кожен раз, коли якась європейська держава чи Сполучені Штати пробують вирішити питання русинів, це трактується як втручання Сполучених Штатів у справи України, як розбиття незалежності України, як розбиття суверенітету України. Я
беру для того, щоб не бути голослівним, журнал, який виходить в Києві, на Хрещатику, «Стратегічні пріоритети». Це журнал Національного інституту стратегічних досліджень України. Не знаю, як сьогодні, але кілька років тому, в 17, 18, 19 роках, очолював його такий вчений, як Горбулін, Володимир Горбулін, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії наук України, директор Національного інституту стратегічних досліджень, від себе додам, радник президента Петра Порошенка. І от тут же його стаття, нічого не хочу видумувати, так і називається «Політичне русинство». Треба сказати, що для політичних еліт в Україні, коли стосувалося фактично до війни, сучасної війни, до війни 22-го року, яка розпочата в активній фазі, завжди яйця вони розкладали у два кошика. На одному боці вони постійно твердили, що русини – це рука Кремля. Чим ближче політичні еліти, чи більше залежності в них було у українських політичних еліт від Сполучених Штатів чи Америки, тим більше вони говорили, що русини – це проєкт Кремля. Як тільки потрібно було вирішити це питання, або їхні висновки стосувалися внутрішнього ринку, внутрішнього споживача, постійно звучали зовсім інші речення. Акцент ставився на інші сентенції. Виявлялося, що русини уже не рука Кремля, а рука Сполучених Штатів Америки. Рука Європи. Наприклад, тот самий Володимир Горбулін у своїй статті пише, що на початку 90-х років у Європі, це факт, було кодифіковано за межами України декілька русинських мов. Мабуть, варіантів русинської мови. І далі Горбулін робить висновок. Це приклад політичного замовлення. Тобто, такі держави, як Польща, Словаччина, Угорщина, Сербія, Хорватія, мабуть, додамо Румунія, використовують русинську карту для того, щоб зруйнувати Україну і послабити суверенітет української держави. Тобто, там, де визнають русинів, це приклад політичного замовлення цієї держави. Якщо русинів сьогодні визнають в словацькій державі, то це приклад політичного замовлення влади Словаччини. Якщо русинів сьогодні визнають в Угорщині, а нещодавно ми провели прекрасну наукову конференцію в стінах парламенту Угорщини, не просто в Будапешті, у стінах парламенту Угорщини, де ми підіймали і рішали свої русинські питання, питання мови, культури, традицій, історії, саме у парламенті. І присутні були депутати парламенту Угорської держави. То якщо Угорщина сьогодні визнає русинів, то виходить, що це політичне замовлення русини, це політичне замовлення Будапешта. А ще це політичне замовлення Праги, а ще це політичне замовлення Варшави і Бухареста, а ще Білграда і Хорватії, можливо, і Сполучених Штатів. Тобто ми бачимо, що в оцей антиєвропейськість і антиамериканізм кожен раз політичні еліти в Україні акцентували увагу саме на цій тезі, що русини – це є проекти, політичні проекти Європи або політичні проекти Америки.
Ну, я не хотів бути голослівним. Одразу після Горбуліна тут іде стаття, яка так і називається «Актуалізація русинського питання в Закарпатті та за його межами в контексті анексії Криму і війни на сході України». Ну, ясне діло, що вже із назви цієї статті, а стаття належить доктору історичних наук і професору Віднянському Степану Васильовичу, мабуть, члену-кореспонденту Національної академії наук України, високоповажному українському спеціалісту. Уже з назви статті ми бачимо, що розігрується карта русинського сепаратизму, і русини в фантазіях оцього члена-кореспондента із Києва поставлені на один рівень із сепаратистами в Криму і сепаратистами на Донбасі. Ну, щоб не бути голослівним, я просто зачитаю деякі речі або деякі абзаци із доповіді цього вченого віднянського Степана Васильовича, доктора історичних наук. Він представляє Інститут історії Національної академії наук на Грушевського, 4. Ну, для нього, а це 2017 рік, Америка – це держава, яка хоче сформувати державу Рутенія, яка має розбивати українську незалежність. Тобто, ціль поставлена – консолідувати русинське товариство в Україні та за кордоном і заручитися підтримкою міжнародних організацій, Сполучених Штатів Америки та інших держав, насамперед сусідніх, з метою створення в центрі Європи русинської держави Рутенії, або принаймні автономної республіки. Тобто, як ми бачимо, Америка знов заважає Україні будувати її незалежність і відстоювати її суверенітет. Виявляється, це Америка допомагає якимось то русинам, я сам чесно не знаю. Я живу тут багато років, багато спілкуюсь з людьми, мабуть, много вже прочитав в своєму житті, много бачив і ніколи був свідком цих речей. Але жодного разу я не бачив, щоб хтось сформував оцю державу Рутенію. Ну, в головах українських вчених, безумовно, і не таку дурь можна сьогодні відшукати. От бачимо класичний антиамериканізм. Ну і питання, а звідки ж береться цей антиамериканізм? Хто заставляє цих людей в своїх статтях, як мантру, постійно повторювати, що русинів створює Сполучені Штати, русинська мова створена Сполученими Штатами, Сполучені Штати хочуть розбити суверенітет і незалежність, суверенітет, цілісність України? Або, на другому боці, Європа замовляє, визнає русинів для того, щоб послабити Україну. Європа, я не знаю, визнає русинські етнічні групи або національні меншини для того, щоб ослабити Україну, що все це протиукраїнська політика і що всі бажають знищити українську державу. Мабуть, для того, щоб дати відповідь, треба дуже добре знати історію карпатських русинів новітнього часу. Ми знаємо, що 91-92 рік, коли впав Радянський Союз, Україна конче потребувала якийсь референдум в Закарпатській області. Референдум, який би дав їй можливість показати перед світом, що вона має всі повноваження володіти цим регіоном. Мабуть, це так сформувалося у голові українських політиків, тому що іншого пояснення я не знаходжу. І вони формували такий референдум. Той референдум дійсно відбувся на Закарпатті. В нього було внесено 2 запитання. Чи ви бажаєте й надалі жити в Радянському Союзі? Чи ви би хотіли жити в незалежній Україні? А другий
Чи ви бажаєте, щоб Закарпаття було автономною, адміністративно-територіальною одиницею у складі України? Чи щоб воно увійшло до складу України як проста область? Ми знаємо, які відповіді хотів і чекав Київ отримати. Розчарування Києва заключається в тому, що на перше запитання русини відповіли так, ми готові жити в Україні. Прекрасна відповідь. Кожен український політик міг би використати це для себе. Але друга, ми будемо жити в складі України на основі як автономна територія чи автономний край, чи на правах культурно-національної автономії. Ніхто навіть тоді не конкретизував, про яку автономію йдеться. Єдине, що кандидат у президенти, тоді перший кандидат у перші президенти України Леонід Кравчук вимагав чи приїздив, навіть не вимагав. Він на кожному, знаєте, коли він приїздив, а це на моїй пам'яті, мені не треба йти в архіви, чи знаєте, з кожного утюга в Ужгороді радіо, телебачення, всі цитували Кравчука. Я сам пам'ятаю до цього, що його виступи на телебаченні Закарпатському, він казав, що так, в Закарпатті живуть русини, і угорці, і українці. І коли я стану президентом, ми визнаємо вас русинів. А друге запитання. Русини дійсно сказали, як попросив сам президент Кравчук, поміняти слово автономія на його синонім. Якщо ви дійсно підете в словник, візьмете словник, то ви почитаєте, автономія – це самоврядування. І в документах було внесено, що русини вимагають самоврядування. Нас дуже часто кажуть, не русини, а населення Закарпаття. Так, 70% населення Закарпаття є русинами. А так, разом з русинами вимагали оцього самоврядування інші корінні чи національні меншини, які проживають в Україні. Словаки, угорці, румуни і так далі. 78% населення проголосувало за автономію. Хотів би підкреслити дуже важливу річ. Не йшлося ні про який сепаратизм. Це абсолютно нормальна практика, коли розвалюється держава, яка анексувала твою територію, населення на цій території має право на самовизначення. Оцей плебісцит, який був організований із Києва, і ці питання були узгоджені з Києвом. Питання, на які Київ хотів дві відповіді. Бажаємо жити в Україні і не хочемо ніякого самоврядування. Він отримав дві відповіді. Бажаємо жити в Україні, але хотіли би мати своє самоврядування. І ось це стало якраз початком отої епопеї, яка триває вже 3 десятиліття, понад 3 десятиліття. Україна не визнає за русинами жодного статусу. У них немає статусу національної меншини. Хоча по всіх положеннях вони є національна меншина. У них немає статусу корінного народу. Хоча по всіх положеннях, що таке корінний народ, русини претендують на статус корінного народу. Ясна річ, що всі звернення Закарпатської обласної ради до Києва визнати рішення референдума про автономію чи самоврядування карпатських русинів, вони всі бойкотувалися. Оцей перший період тривав приблизно, щоб не збрехати, 6 років. У 95-му році українська влада знайшла механізм, як фактично не вирішити питання карпатських русинів. А дуже просто. Вони взяли стару Конституцію і поміняли 2 статтю. Конституція залишилася практично такою, якою вона була, але поміняли 2 статтю Конституції. Влада належить народу, було в старій редакції Конституції. Тепер влада викинули це. Влада вже не належала народу, але було написано,
що Україна є унітарною державою, і сказали русинам у відповідь на всі звернення обласної ради Закарпатської області. Люди постійно звертались до депутатів. Будь ласка, пишіть в Київ. Будь ласка. Вони сказали з Києва, дали чітку відповідь. Згідно Конституції України, в Україні не може бути ніяких автономних округів і ніякої національної, культурно-національної, мовно-національної, Бог знає ще якої автономії чи самоврядування. Відповідно, незважаючи на те, що під час референдуму, який ми в Києві провели, і в результаті якого ми не добилися позитивного для нас, для Києва результату, ви залишаєтеся областю у складі України. Так закінчився перший період, фактично в 96-му році, коли після прийняття Конституції Україна запустила механізм, так званий план заходів щодо розв'язання проблеми русинів українців, де 16-м міністерством був спущений план, як асимілювати русинів, як не допускати їх до влади, як застрашити русинських активістів, як фактично тримати під контролем русинські громадські організації, як впливати на закордонні свої, так би мовити, проукраїнські центри, які би дискредитували русинів чи в Словаччині, чи в Чехії, чи в Угорщині, чи в Польщі, чи в Сербії, чи в Хорватії. Почитайте цей план, він дійсний до сьогоднішнього часу. Але русини не зупинились на цьому. Русини порозуміли. А тут я би сказав про те, що Сполучені Штати до розвалу Чехословаччини не визнавали ніякого воз'єднання Закарпаття з Україною. Для них ця територія була анексованою. Пригадую інтерв'ю жителя Закарпатської області Олександра Ровта, який як бізнесмен отримував громадянство Сполучених Штатів. У своєму інтерв'ю він, і я йому вдячний за це, він признається, а Олександр Ровт лише на кілька років старший за мене. Народився в Мукачеві, і коли він отримав американське громадянство, то він у тих документах, документи для натуралізації, він заявив, що він народився в місті Мукачеві і що це Українська Соціалістична Республіка чи Радянський Союз. Американські урядники записали в його документах, що в 1953 році чи 1952 році, я не знаю точно, коли точно він народився ні в якому ні Радянському Союзі, і ні в якій Українській Радянській Республіці. Він народився в Чехословаччине. Когда я приехал в Америку и получал гражданство, я, естественно, написал, что я родился в 1952 году в Советском Союзе, в городе Мукачево, Закарпатской области. И женщина, я как сейчас помню, она говорит: подождите секундочку. Она пошла к компьютеру, что-то написала, говорит: извините, мы вам не можем записать, что вы родились в Советском Союзе. Я говорю: почему? Говорит: потому что Америка никогда в жизни не признавала эту территорию за Советским Союзом. Я говорю: а что мы можем признать только Чехословакию, потому что даже Мюнхенское соглашение, где было без согласия чехов передана эта территория Венгрии, мы не можем вам записать, что Венгрия. То есть, поэтому в моем американском паспорте написано, что я родился в Чехословакии. Русини, починаючи з 1996 року, стали активно звертатись до Сполучених Штатів як єдиного гаранта, який зможе сприяти у визнанні тепер уже не автономії, а русинської національності. У 2004 році іще як кандидат в президенти Віктор Ющенко відвідав Сполучені Штати. Це було таке довге турне, де він просив американські еліти допомогти йому, тому що він буде демократизувати Україну. І раптом він отримав від американської політичної еліти конкретне питання. У вас
в Україні не визнані русини. Що ви будете робити? І він заявив, так, принаймні, я не був присутній на цій бесіді, але всі американські політики саме так описують це. А він заявив, я визнаю карпатських русинів. У 2006 році Комітет по ліквідації расової дискримінації, а цей комітет є комітетом Організації Об'єднаних Націй, то значить у Сполучених Штатах, це штаб-квартира, прийняв рекомендації для України. І так, комітет рекомендував Україні визнати русинський народ як національну меншину. Дякуючи таким політикам американським, як сенатор Джон Маккейн, який дуже активно лобіював це питання демократизації України і визнання в рамках демократизації русинів в Україні, створилися передумови, і 7 березня 2007 року Закарпатська обласна рада, безумовно, сигнал поступив із Києва, а в Київ поступив із Америки, визнала своїм рішенням майже одноголосно, при 2 проти, визнала існування в Україні, в Закарпатській області національності або народу, який є носієм національності русин. Безумовно, що це одразу визвало негативну реакцію Верховної Ради. Але піднятися до відкритого спротиву Сполученим Штатам якось не вдавалося. Тому що в цей час американські політики досить активно тримали в полі зору свого русинське питання. От лише кілька фактів. 2007 рік. Зустріч русинів з Уільямом Тейлором. Я також був присутній на цій зустрічі в Києві. Пан Тейлор – надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки. І в той час, коли русини вже були визнані в Закарпатті і не були визнані Верховною Радою України, він цілком в американських традиціях, щоб це бачили всі в Києві, прийняв делегацію русинів. І ще 2008 рік Ющенко знов-таки їде в Сполучені Штати Америки. Це 63-я сесія Генасамблеї ООН. Я тільки що казав, ООН уже рекомендувало Ющенку визнати в Україні офіційно, не лише в Закарпатській області локально, в Україні визнати національність русин. І от абсолютно неочікувано він зустрічається з Сайрою Пейлін, кандидаткою у віце-президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії. І знову абсолютно незручний для президента України діалог і питання. Пане Ющенко, ви коли визнаєте русинів? Пан Ющенко так і не змог визнати русинів, і в середовищі політичної еліти Сполучених Штатів, та й не тільки, я думаю, в першу чергу русинів, американських русинів, про нього стали говорити як нечистоплотного політика. Багато що обіцяв, але нічого таки не зробив. Так закінчився другий етап русинів. Вони хотіли свого визнання, вони отримали визнання на рівні Ужгорода, на рівні Закарпатської обласної ради, але не отримали визнання у стінах Верховної Ради України.
Ющенко програв вибори, і почалася нова епоха – епоха Януковича. Безумовно, що Янукович мало прислуховувався до американських політиків, його це не цікавило. Але в стінах Верховної Ради появилися комуністи, які теж вирішили внести свої, я не знаю, частину у вирішення русинського питання. Зараз би казав про таких депутатів, як Іван Мігович, або про такого депутата, як Олександр Голуб, який фактично вніс на засідання Верховної Ради документ або проект про визнання русинів як русинської мови в Україні. І за деякий час та частина політичної еліти в Україні, яка толерантно к цьому відносилася, прислухавшись до зауважень комуністичної партії, у законі про мови 2012 року в Україні визнала русинську мову. Треба сказати, що все це відбувалось і на фоні постійних контактів русинів з Сполученими Штатами Америки. Наприклад, в 2010 році, 15 березня, ми писали листа державному секретарю Сполучених Штатів Гілларі Клінтон. Коли за деякий час Гілларі Клінтон полишила цей пост і прийшов інший держсекретар, то вже 23 лютого 2013 року ми писали листа держсекретарю Сполучених Штатів Джону Керрі. Таким чином, створилися певні передумови до постійних контактів русинів з американською владою. І починаючи з 2016 року, регулярно русини звертаються до влади Сполучених Штатів і зустрічаються на рівні чи на площадці Міністерства закордонних справ Сполучених Штатів в Вашингтоні з американськими політиками, з американськими експертами, за людьми, які відповідають за цей сектор демократизації в Україні. Остання така зустріч відбулася за моєї участі також наприкінці 2018 року і в 2022 році початок війни, мабуть, після війни чи ближчим часом ці зустрічі будуть продовжені. Але зустрічі відбувались регулярно, і під час цих зустрічей русини могли інформувати Сполучені Штати через Міністерство закордонних справ про багато і багато проблем, яких є русини, і які русини не створювали. Можливо, не відкрию таємниці, але, наприклад, в 2018 році, це був листопад, кінець листопада, наша делегація зустрічалася в Міністерстві закордонних справ, так званий Держдепартамент Сполучених Штатів Америки, з експертами, але перед цим ми вирішили навідати посольство України в Сполучених Штатах. Валерій Чалий тоді повноважний посол України в Сполучених Штатах. Ясна річ, що з нашою делегацією він не хотів зустрічатися, був якийсь його 4-й представник чи 5-й, я вже не пам'ятаю зараз, який, мабуть, зночі начитався в інтернеті всякої дурі про русинів і під час зустрічі почав розказувати, що ось які ви русини, рука Кремля, що ви там заважаєте Україні будувати незалежність, ви розбиваєте Україну, нищите її територіальну цілісність і т.д. і т.п. Коли ж наступного дня ми були у Держдепартаменті, ми отримали інформацію про те, що вони з Валерієм Чалим вже мали багато розмов, чи декілька розмов. Я не фіксую, скільки їх було. І кожен раз посол України в Сполучених Штатах, він ніколи не казав, що це Америка розбиває незалежність. Він підкреслював, що русини – це рука Кремля. Русини – це сепаратисти. І коли ми сказали, що в Україні не відкрито практично 1 чи 2 справи по сепаратизму, а це 18-й рік, це вже Крим, це вже схід України, це понад 5 мільйонів сепаратистів в Україні.
А в Закарпатській області всього на пальцях одної руки не можна знайти сепаратистів. Чи людей, які б прокуратура відкрила хоча б справу, я не кажу, дійшло до суда чи ні. Для американської сторони стало ясно, що те, що говорить Валерій Чалий, як посол України в Сполучених Штатах, не відповідає, м'яко кажучи, істині. Знаючи, що боротися з американською владою Україні не вдасться, звичайно, десь українська політична еліта, вона сформувала в певній мірі от таку ненависть до американців. І ми бачимо, як вона поширюється в наукових публікаціях. Ба більше, це стало самим важливим аргументом в Конституційному суді України у 2018 році, коли вирішувалося питання конституційності закону про мови Януковича, що Америка, виявляється, розбиває незалежність України, що русини не існують, що русини – це проект спецслужб Сполучених Штатів Америки. Оцей антиамериканізм, він має своє коріння. І він береться якраз от в тих подіях і в ті часи, коли політику Сполучених Штатів визначали і Джон Маккейн, і Сайра Пейлін, і Гіларі Клінтон, і Джон Керрі. Все це політики, які першої лінії, від яких багато що залежало у стосунках Сполучених Штатів з сучасною Україною. Отак сформувався цей антиамериканізм українських політичних еліт. А чому він сформувався? Тому що в Україні немає політичної еліти, яка хотіла би, бажала би, мала би потенцію вирішити русинське питання, вирішити його один раз і більше не вирішувати. І коли я сьогодні бачу, як у пресі, по телебаченню, на інтернет-ресурсах України, українські експерти, політики кажуть, ми вже йдемо в Європу, Європейська Унія нас буде приймати, НАТО нас хоче. І вже кажуть експерти, що це буде 23-й рік, ну може початок 24-го. Я хотів би сказати, це, мабуть, навіть 29-й рік не буде. І це, мабуть, не буде 39-й рік. І це для нас, русинів, надзвичайно сумна інформація. На початку 2000-х років для того, щоб зняти всі підозри русинському сепаратизмові, ми, русинські активісти, прийняли дуже важливе рішення. Ми діти Європи. Ми живемо в Європі. Наша тисячолітня історія, історія русинів, пов'язана з Європою, з подіями, які відбувалися в Європі, які відбуваються. Ми йдемо в Європу. Український політик має знати, русини йдуть в Європу. Ми будемо там. Але ми прийняли, здається, виважене рішення. Ми без України в Європу не підемо. Тому наша ціль – пропагувати ідеї європейської демократії серед українців, тягнути Україну в Європу. А для цього треба виконати Україні кілька домашніх завдань. Здається, 7 дуже важливих завдань. І ще 20 маленьких, незначних. І от там одне з домашніх завдань якраз і є визнання або вирішення всіх проблем з національними меншинами. Здається, це єдина проблема, яка заважає Україні стати частиною європейської співдружності. Оце саме той сегментик маленький. Небажання визнати русинів як національну меншину.